А зараз на сцену запрошуємо Боєву Марію з дитячого навчального закладу номер 144 із піснею «Заспівай, рідненька», слова Лисенко, музика Лисенко. Моя на сцену ансамбль «Домісолька» у складі «Парада Юліана», «Гнатюк Ніна», «Сапсай Кесія», «Миничук Лідія», «Свистун Ольга». Вони виступатимуть від Львівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, номер 43. Опис.
А зараз від авторської школи «Трибіта» виступить Фабіцький Дмитро із піснею «Матусю». Матусю, що мене молитва вчила.
А зараз авторська проза у виконанні Герасимової Маргарити зі школи 13. Опус. Він дуже хотів зробити мамі сюрприз. Швиденько накраїв хліб, змазав його зверху небо, медом, все, як любить ненька. Зробив гаряче какао і посміхнувся. Ото мама зрадіє. Василько аж очі заплющив від чудового передчуття. Доброго ранку, мамо! Днем матері! Я дуже тебе люблю! Василь обійняв неньку, яка щойно прокинулась. Доброго ранку, синку. Дякую. Дуже приємно. Яка краса. Хлопчик помітив вогники в очах матері. Як красиво вона посміхалась. Щоки налились рум'янцем, а очі світились, наче зорі. Мама стала дуже гарною. З відчиненого вікна подув ранковий прохолодний вітерець. Сонечко заглянуло у вікно. Чого ж так посміхається мати Василька? Знаєш, синку, я вперше за кілька років відчула себе маленькою дівчинкою, яка по-дитячому радіє. Мама мрійливо подивилась у вікно, хоча бачила не сусідній будинок, а себе у дитинстві. Просто маленьку дівчинку треба хоча б іноді готувати тістечками з кремом. Василько посміхнувся і підморгнув матері. Що ж, тоді збирайся. Сьогодні ми куштуватимемо тістечка з кондитерської. Очі мами загорілися. Вона раділа цьому святу. Зараз на сцену вийде Торос Вероніка та Щукіна Тетяна від Львівської загальної школи 1-3 ступеня номер 43 із піснею про маму. Thank you.
А зараз ми запрошуємо Болес та Юрія з середньої загальноосвітньої школи номер 34 у виконанні пісні «Синові в дорогу». Оскільки Болес та Юрій відсутні, запросимо на сцену Алі Аль-Арусі Неллі Олександру з будинку дитячої та юнацької творчості Шевченківського району з авторською поезією, назва «Художнє слово». Оплески. Ніжний цілунок, відчуття тепла, голос довіри і тендітні руки. Вона справді богинею була, богинею чеснот, добра й науки. У неї було два сини, дві богом дані чарівні дитини. Кожного дня оберігали їхні сни і віддавала всі секунди та хвилини. Вона плекала кожного із них. Любов безмежну порівну давала і виростила мужніх юнаків, яких у світ дорослими послала. Летять птахи із матінки гнізда, летять на пошуки своєї стежки в світ. Летять, але орли наші не знають, що вибір їх залишить власний слід. Один на схід, інший на захід. Розлетілись. А дома залишили мати. І коли темні віки на світ спустились, сини вже не сини. Вони солдати. Богиня, у якої в серці злива, не може допустити, аби діти довідались колись, що все ж можливо рідного брата ворогом убити. Війна, війна. Що ж коїш ти з братами? Пазурі гострі, а очі червоні. Ті відлітали вільними птахами. А зараз іграшки. Царів на троні. А мати плаче. Сумо молить Бога, щоб син синочка не убив. Де справедливість? Де ж є допомога? Розпач і зливу, і серце зупинив. Сини вернуться, і сини побачать, і сини чорне одягнуть, і зрозуміють, як же необачно вони обрали свій життєвий путь. Ніжний цілунок, відчуття тепла, голос довіри і тендітні руки. З солдатів знов сини подались два орла, що прирекли богиню ту на муки. Ех, пам'ятали б ці сини, що найціннішим є не влада, що найрідніші один одному вони самі. А найдорожча в світі цьому – мама. А зараз на сцену запрошуємо Жовківського Остапа, учня 41-ї школи, із авторською піснею «Для мами». Thank you.
часто я забуваю сказати, де я і коли прийду. Буває так, що ображаю, але я сильно маму люблю. Вона біля мене, коли погано, і завжди, коли сумний. Вона підійде, мене обніме і поцілує без зайвих слів. Коли я в темряві стою і вихід ніяк не знайду, вона проведе мене до світла, а я скажу, як я люблю. Коли я веселий і щасливий, я радість з мамою ділю. Коли якась істка хороша, я мамі перші її несу. Вона засміється і порадіє, а я знову скажу люблю. Я так хочу ще багато хороших новин їй принести, прибігти додому і поцілувати найрідішу людину свою. І навіть якщо я буду далеко, я буду писати листи. І де б я не був, і що б не робив, але я сильно, мамо, люблю. А зараз ми таки запрошуємо на сцену Болеста Юрія з середньої загальноосвітньої школи номер 34 з виконанням пісні «Родимий край». Оплески! Thank you.
загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 43 у виконанні пісні «Наші мами». З авторською прозою, назва «Мамин день». Мамин день. Сьогодні день матері. Згадала і тихенько прошепотіла Оленка. Був останній урок. Вона побігла після школи додому. Взяла свій гаманець і попрямувала у квітковий магазин. Які гарні квіти! Побачила ромашки, купила 3 штуки, та й побігла додому. А вдома мама повернулася з роботи. Поки Оленка квіти несла, то вони зів'яли. Оленка заплакала. Мама питає: «Чому ти плачеш?» «Бо сьогодні день матері. Я купила тобі квіти, а вони зів'яли. А це подарунок тобі. Найкращий подарунок – це ти, моя доню», – сказала мама. Зараз на сцену запрошуємо учня 78-ї школи Дениса Віталія з піснею «Мамо».
скажу я їй, вона зрадіє вже. Завжди буду для тебе дитиною, такою милою, хоча й за 20 є. Але життя моє таке доросле і зле, коли нема тебе. Серця, мамо, вибач нас, що втрачали час, що знайшов я тоді, і ким зараз є, дякую тобі. Руку стисну, кулак, море перейду, ближче підійду, і на наших полях. Як тебе люблю, тисячі кілометрів, сто високих поверхів нас розділяють. Сто мотонів і без віз, що лише тобі доніс, те, що давно хотів, те, що давно хотів. Виступом Гнівушевська Яна з авторської школи «Тривіта» з поезією «Мама». Оплески. Мама, мама, це ясне сонечко, яке голубить нас щоденно. Мамині очі світяться любов'ю, мов промінчики. Мамині руки, як два крила, які піднімають нас у важкі хвилини. Мамине серце сповнене тепла, яке веде нас до Бога. А зараз на сцену запрошуємо Мельник Юріс Львівської лінгвістичної гімназії у виконанні пісні про маму. Посіяла людям літа своє літочка житом,
прапланету, послала стежкам споришу. Навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, з полотна накинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, тітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, те, що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдові більші рамлями. І срібла на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба. Чекали завжди край боріт, там ми ж переробимо усю ожовічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не діть. Вона усміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула на цілу планету, на всі покоління віки. Лишайте щасливі і стан замисленим, пане. На цілу планету, на всі покоління віки. А зараз сюди вийде Феріде Узакова від Львівської лінгвістичної гімназії з авторською прозою «Сповідь матері». Влітку 2014 року мати-бійця, який вирушив на фронт добровольцем, а згодом став народним героєм, пережили ціле життя всього за один місяць. До вашої уваги уривок твору, де описується лише тисячна доля тих всіх переживань і почуттів матері, свідками яких стала наша родина. Сповідь матері. Сьогодні, 26 серпня, виповнюється рівно 2 роки твого другого дня народження. Дня, коли ти, мій рідненький, отримав путінську нагороду, осколкове поранення плеча. Цю нагороду в кісті, а також рами на тілі та в душі, носити тобі все життя. І я буду все життя пам'ятати той найстрашніший вівторок 2014 року, коли самого ранку місяць собі не знаходила, я відчувала тебе і відчувала біль. А до того кривавого вівторка три найдовші тижні невідомості чи несвідомості, жодного дзвінка, жодної звісточки про тебе, чи неушкоджений, чи живий. Було б спокійніше бути поблизу, десь там, біля тебе. Мій фах медичний, офіцерський, твого батька, військового льотчика, який пройшов Афган. Вони ж потрібні там на фронті. Тоді чому нам відмовили навіть в добровольчих батальйонах, мотивуючи,
Ще столітніх нам бракувало. Адже нам ще не виповнило 70. Погоджуюсь, за останній місяць ми постаріли років на 10, але ж не столітні. Нам лишаються лише молитви. Молитви за здоров'я та неушкодженість, паломництво церквами, монастирями. І молитви, молитви, молитви. Саме вони та безмежна віра надають сили триматися, сили жити. Щодня в новинах передають про 5, 7, максимум 9 загиблих по всій країні. Тоді чому на вулицях лише нашого міста мої згаслі очі вирізняють згарьованих жінок в чорних кустках? Боже, збережи. Боже, дай якийсь знак, що все добре, що мій синок живий. Матінко Боже, огорни мою кровиночку своїм покровом, зроби невидимим для ворожої кулі. Потрійна веселка після виходу з церкви. Ось відповідь, той знак, якого чекала душа матері. 24 серпня, День Незалежності. На Майдані в Києві парад. Такі відчуття, що святкуємо перемогу. Новітня зброя, техніка, піднесений стан. Все озброєння з параду відразу їде на фронт. Тоді чому немає спокою в душі? Чому в новинах мовчать про те, що відбувається там, на війні? Наснилось, що я сходами вниз несу велике дзеркало, дуже обережно тримаючи в руках. А по його поверхні раптом пішли тріщини. Синочку, чому досі немає з тобою зв'язку? Чому не відповідають на сайті твого батальйону? Боже, збережи. Сон йшов 2 доби, і так до четверга. 28 серпня, коли ти нарешті подзвонив, коли я почула рідний голос, ти сказав, що вже все в порядку, що вийшло з оточення. Ти нічого не сказав про врятовані тобою людські життя, і ні слова, ні натяку про поранення та контузію. Не сказав про те, що голодували, бо віддали свої пайки місцевому населенню. А обіцяна штурмовому батальйону підмога так і не підійшла. Ти не сказав, що виходив останнім, незважаючи на ризик втратити поранену руку. Останнім, бо не залишилось вживо жодного командира, хто міг взяти командування на себе, взяти відповідальність вивести залишки вашої роти та місцевого населення з-під ворожих обстрілів, без жодної втрати. З Божої волі тобі це вдалося. Той ранішній туман і був Божим благословенням. Це вже потім, 3 вересня, коли ти приїхав на операцію в госпіталь, я дізналась, що саме 26 серпня тебе дістав танковий обстріл. В той день, коли я перестала бути. Вокзал. Прибув твій потяг. Всі вийшли, а тебе немає. Не пам'ятаю свого крику, з яким влетіло в твій вагон. Ти є. Не міг взутися через поранення. Сидиш, понурившись. Мамо, ми ще не перемогли. Припала до твоїх ніг, зашнурувала Берті. Обцілувала всього, від сліз щастя. Не зауважила, як ти скривився від болю в пораненій руці, спричиненого моїми гарячими обіймами. Боже, дякую, що почув мене. Мій захиснику, мій герої, моє щастя. Дозволь схилитися перед тобою на коліна. Горжуся тобою, мій синочок, молюся за тебе. Дякую Богу за те, що ти є. А зараз ми запрошуємо Чемеринську Яну з Львівської лінгвістичної гімназії у виконанні пісні «А мати жде». Провожала
раптом випав серед літа на троянди білий сніг. Син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чайнок хвилить мамина душа. Тривожно серце з болю завмирає. Пішов солдат і не сказав прощай. А мати жде, все ж вигляда синочка. Небо плакало до шали, а слизою вгорі носять квіти на могили всі солдатські матері. А мати жде, а мати виглядає, чайно хвилить мамина душа. Можна серце з болю завмирає. Ансамбль бандуристок «Калининка» від Львівської академії гімназії при Національному університеті Львівська політехніка з піснею «Мамині казки». Thank you.
А зараз запрошуємо на сцену Худьо Марту, середньої загальноосвітньої школи номер 7. Вона буде виконувати пісню, яка називається «Твоя любов, мама». Оплески! Твой стол.